Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо робити пастки, ловушки для бджіл, для роїв. Кому цікаво, залишайтесь, зараз покажу, як зробити елементарні ловушки без станків, без нічого. Просто елементарно і просто. Погнали! Робити наші ловушки із ДВП. Нам потрібно ніж, олівець і правило або уровень для того, щоб розмірити, як правильно нам відрізати. Зараз будемо нарізати такі полосочки по 24 сантиметри, 24,5 точніше бути. Ну, погнали і покажу, як то. І так, намітили ми те, що маємо відрізати, тобто переламати. Показую, як то все робиться. І так, друзі, по такому принципу робимо все, нарізаємо і все збираємо. Показую далі. І так, друзі, переходимо до рейок. На наші ловушки ж потрібні рейки. Ось такі рейочки підуть. Це є обрізні рейки від доски. Це є такі обапули, можна сказати, які можна знайти на будь-якій пилорамі у свого знайомого на циркулярки. По-любому десь кого є циркулярка, по-любому такі є відходи. Вони ними палять, тому можна спитатися і знайдете по-любому. І також ось така планка з четвертю. Ось такі ми робили вулики, в нас був такий відход. Тому ось така планка в нас залишилась. Ну що ж, приступаємо до нарізки. Так що ж, погнали. Ну що ж, друзі, збираємо нашу ловушку. Я вже зібрав ось таку передню частинку, хочу вам показати, чи ви зрозуміли смисл, що це буде. Ось така передня частина самої ловушечки. Можна побачити з всіх сторін рейочки, сама ДВП, як будто сендвіч. Тобто, з цієї сторони широка рейка, з цієї сторони вузенька рейка. Для чого це робиться? Для того, друзі, робиться, щоб сама ДВП не роздувалася при волозі, при дощу, чи коли вже сім'я є, в них є також своя влажність. Тому, щоб ось ДВП наша не роздувалася, потрібно її прибити також планкою. Це я зробив ось таким шпоном, друзі, ось такий тоненький шпон, можна побачити, він близько, наверное, 3-4 мм до 5 мм. І ним ось так прибиваю. Збивають, друзі, на ось такі гвоздики, не знаю, видно, не видно, ну міленькі ось такі гвоздики. Все буде триматися серйозно, тобто така конструкція серйозна. Також покажу, які елементи. Під верхню рамку будуть ось такі плечики. Сама рамка у нас буде лягати, друзі, далі самої заготовки. Тобто, ви бачите, на краю, тобто ось так. Я думаю, що буде видно. Я того року робив, в принципі, такі ловушки. Думаю, нічого новішого не скажу. Так що ж, давайте помаленьку буду підготовлювати свою площадку для роботи. Приступаємо до роботи, а вам приємного перегляду. І так, друзі, зробили ми наші ловушки. Давайте перейдемо поближче, покажу вам, що то є за ловушки. Так. Знімаємо ловушечки, показую поближче. І так, зробили ми ось таку коробку, били, били, півдня збивали. Так, ось так вона із середини виглядає. Тобто, дай так, як я вам показував. Верхня прибивається планочка, нижня планочка, по бокам також планки, середини також планки, все, щоб ДВП не роздувалося. Ось такий вигляд вона має з боку, спереду одна обапула, друга обапула, все просто бомба, самоліт, вертольот. Знизу так само, повністю все оббито. Так що, друзі, якось так вона виглядає. З цієї сторони відходи досок навіть пішли. Так що, ось такий вигляд. Кришка у нас буде також ось така.
ДВП. Тут будуть наші такі планочки. Ці планочки для того, щоб нашу ДВП не гнуло також. Ми на саморізи їх ось так посадимо. І буде бомба, самоліт, вертольот. Ось така максимально проста ловушечка, яку може зробити кожен. І може зробити просто одним ножом, одною ножовкою, молотком і гвоздями. Все максимально просто. Рейочки, я думаю, що можна знайти навіть на будь-якій, там, вдруга попросити, якої циркулярка. Я думаю, у нього ось такі навіть просто йдуть на відход. В принципі, як і в мене, вони всі йшли на відход, і я їх просто примінив в правильне русло. Щоб не спалити, а зловити роїв, щоб наші рої не пропали, бо так як вони вилітають, друзі, пропадають. Говорять, що рої якісь хвороби приносять. Друзі, стільки я ловлю роїв, це я ловлю вже, наверное, років з 5, а то і 6. Ні жодного, нічого в мене не трапилось, ніяких хвороб не було. Перші роки, друзі, я ловив дрібні рої. Почав робити ось такі великі ловушечки. І вже другий рік сюди залітають прям рої, прям роїщі. Такі, що можна прям з одної сім'ї зробити, з одної ловушки, з одного роя зробити прям настоящу сім'ю і навіть взяти соняшник. Ну що ж, друзі, на цьому відео будемо закінчувати. Ось такі в нас прості ловушечки вийшло, їх у нас 5 штук із 2 листків ДВП. Я думаю, що це є економно, бюджетно. Так що, друзі, якось так. На цьому буду з вами прощатися. Всім добра та позитиву, друзі. Всім пока.